Китайська делегація ймовірно доєднається до обговорення формули миру в Україні, який відбудеться у Саудовській Аравії, оскільки Китай змінює свою позицію щодо розв'язаної Росією війни. Такого висновку дійшло The Wall Street Journal. за даними видання. Піднебесна зараз стикається із ризиками, але все ще намагається зберегти нейтралітет та негласну підтримку Росії. The Wall Street Journal пише, що каталізаторами для Китаю став вихід ареф із зернової угоди, оскільки Пекін був одним із основних покупців українського. Зерна, крім того, спроба заколоту з боку Пригожина викликала нові питання у Китаю щодо стабільності влади російського диктатора. Видання зазначає, що КНР ймовірно згодне розглянути українську формулу миру щоб врегулювати війну Росії проти України.